Віталій Костишин, головний тренер футбольного клубу «Поділля». Віталію Володимировичу, дуже цінна перемога у Хмельницькому. Які ваші емоції після гри? Емоції, знаєте, як видихнули, бо нервово було, нервово розуміли, що потрібно перемагати. Дуже налаштовувались і десь це давало дополнительне давлення і нервозності, воно десь передалося і футболістам на футбольне поле. Ну, їм віддам належне, да, було важко, просіли. Ми, скажімо так, стандартного поля в коробках тренуємося, такі реалії зараз стандартного поля не бачимо, як зі зборів приїхали з 3 березня. Підсіли, але витримали. Да. Дуже хороша команда «Кремінь». Було важко з ними, але ми просто то, що забили більше голів і перемогли, це було надважливо на сьогоднішній день. Сьогодні Куліш гарно війшов у ігру, забив важливий гол. Можливо, ще маєте когось виокремити? Ще раз. Можливо, маєте ще когось відзначити з команди? Сьогодні Куліш, завтра хочеться ще хтось, але на те, щоб хтось відзначався, працює вся команда. Да? Тобто, коли ми єдині ціли, да, хтось сьогодні відзначається, забиває гарні голи, краще входить в гру. На наступну гру може хтось інший виділяти. Ми собі на теорії розберемо, виділимо, хто краще, хто більш не війшов, але на сьогоднішній день молодці вся команда. Дякую. Дякую. Ігор Климовський, головний тренер «Кременя». Ігоре Петровичу, сьогодні ваша команда поступилася. Які ваші перші емоції після гри? Та тяжко, що там сказати. За 5 хвилин програли гру. Що на ваші? Дві ошибки, допустили дві ошибки во втором таймі. Перший тайм, моє мнение, що був більше контроля з нашої сторони, забили гол, стандарти, то, що предупреждали, аути пропустили со стандарта. Ну, второй тайм вийшли, ошибка, даже не можу назвати, що это произошло. І сразу же второй, і гра була зроблена. Ну, молодая команда, скажу, що поки тяжело. Надо немножко хотя бы опытных футболистов, которые могли бы где-то поддержать их и направить. Ну, пока то, что есть, то мало. Ну, что, на вашу думку, найбільше не хватило вашей команде? Ну, концентрации в другом тайме. Я думаю, не хватило внимания. Ну, еще раз скажу, ну, ошибка это привела поразки. У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. «Фавбет» – титульний спонсор «ФК Поділля».